півроку готувалися продаж, незаконний продаж або здача. На сьогодні вони завалювали здачею в оренду, наче будівлі на Покровського 86А. Це будівля ветеринарної клініки міської. Вони її спланували під свого хлопця і совісті України. Зрозуміло. Бо совість України – це ж совість наша в нашій Полтаві. І от вони її спланували, ми сюди подали два запити. На обоє запити тут написано, що ніякого руху що не буде, що буде працювати ветеринарна клініка досконало. Ну і слава Богу. І раптом зустрічався я під час відпустки з Біленьким. Кажу, так і так, готовиться зрада, готовиться продаж комунального майна, яке належить всій громаді області. Він, ні, отакі очі, отакі вирічені очі, каже, ні, такого бути не може, це без мене, тут нічого не вирішується. Раптом, ми вчора, я телефоную, так сталося, що я зателефонував Головку, і Головко мені заявляє, каже, так і так, уже на сьогоднішній день планується продаж. От сьогодні була продаж, якби ми вчора не вчинили колотнечу. А зараз вони створюють комісію для того, щоб будівлю цю здати в оренду, ну, з наступним продажею. От ви бачите, як просто розбазаряться наші кошти, наше майно. Звичайно, буде звернення до генерального прокурора, до НАБУ, на Головка, на Біленького, на всю цю нечисть, яка у нас, яка нами керує. І, до речі, саме цікаво, що головою комісії від обласної ради являється рейдерша і провокатор подій на Арці Степаненко Ірина. Оце саме головне, що ви уявляєте, і щуку кинули у річку. Що громада хоче? Громада хоче. Залишилась команда, власне, особисто, чи громада хоче правди. Більше того, якщо він захоче, я захочу, будь-хто із нас захоче прийняти участь в будь-якому конкурсі, щоб це було відкрито, щоб це було в засобах масової інформації, щоб це було, якщо раптом це потрібно. Але там справа зовсім інша. Там виводиться будівля під одну людину. Яка людина, я можу оголосити, її звуть його Дмитро. Совість Україна, його приналежність партійна, ну а далі прізвище почуємо, бо я його знаю. Я думаю, що ви зараз чули виступ нового представника президента, чи нового, я думаю, голови Полтавської обласної державної адміністрації Ковальчука Василя Григоровича. Чомусь я впевнений, що саме ця людина на чолі Полтавської області приведе Полтавської області, зокрема полтавчан, кременчужан, гадячан і всіх представників нашої великої обласного центру, до не тільки обласного центру, а й територіального обласного центру, до добробуту. І чомусь я впевнений, що це саме ця людина, яка займається саме, знаєте, діяльністю по відновленню правди, по відновленню справедливості, вона здатна буде повести область по шляху розвитку, на відміну від тих клептократів, які зараз її очолюють. Він цілком справедливо заважає, що ні Головко, ні Біленький, це люди, які направлені на не створення нових робочих місць, не на створення виробничого потенціалу, не на розвиток валового внутрішнього продукту України, а вони навпаки створені на знищення. І не тільки економічного потенціалу Полтавської області, а зокрема вони націлені на знищення українців як нації, титульної нації нашої держави. Тому наші сподівання на Василя Григоровича, на, я думаю, нового очільника Полтавської обласної державної адміністрації. Геннадій, все, що ви сказали, правда, але ви мені льстите. Що ви маєте на увазі? Ми нічого не дерибаните. А що ви дерибаните? А що ви сіли в нічку, вибачте, за відвертість? У вас, почекайте, ви повинні там сидіти? Так сидіть собі, згідно регламенту. Скажіть, будь ласка, згідно якого регламенту? Я отримав, зараз відповідь, заведи людей. Саша, з документами, де я дам відповідь, де ви повинні проводити це зібрання. А ми сидимо, чекаємо вас там, а вас на робочому місці немає, як завжди. Ви вирішуєте свої кишенькові справи. Це ще один доказ того, що вона буде нечесно зроблена конкурс. Правда? Дівчата, правда? А хто президент? Ви, чудово. А чому ви тут, як вас звуть? Скажіть, будь ласка, а на якій підставі ви тут проводите тут, якщо у вас згідно регламенту, ви повинні проводити там?
Ну, давайте, відверто. На якій підставі? Почекайте, у вас, я розумію, що, що ви можете хоч в сауні знаходитися, це ваше право, я розумію. Дівчата гарні, я б вас теж в сауну пригласив. Але на сьогоднішній день, згідно відповіді, зараз я її зачитаю, ви повинні знаходитися в тому залі, куди ви прийшли на 9 годин, і чекаємо вашої присутності там. Ви на своєму робочому місці не з'явилися, ви пішли собі в підвалі, заховалися, побачили, що ми то там. Шановний юрист побачив, шановна Ірина Степаненко побачила, ми її привітали. А я так балакаю. Ви знаєте, нічого. А я тихенько, а я вас почую тихенько. У мене там як до голови комісії. Ви знаєте, що прийшли сюди поцікавитись цим питанням. Я не знаю, що я тут знаходжуся з БЗ-29. Тобто ви не виходите і не знаєте, що в актовий зал прийшли там, де об'явлені, прийшли представники від громадськості, яким цікаво, як же розпоряджається, як же ви розпоряджаєтесь майном. Майном? І ви не повідомили, сіли тихенько, закрились і вирішили далі між собою чи робити. Я майном нічим не розпоряджаю. Ну зараз приймається рішення по чому? Зараз не приймається ще ніякого рішення. Попередньо засідає комісія, яка вирішує умови конкурсу на здачі права в оренду приміщення. Приміщення, яке являється комунальним майном. Якого приміщення? Ви трошки не путаєте нічого. Тихо, записуйте, будь ласка. Якою? Покровська? 86? А? Так давайте я ж не буду без вас витягувати. Ви розумієте, навіть голова комісії не може спокійно произнести, яка адреса. Ви уявіть собі, яка отут темінь іде. Бо сидять і мовчки. Покровська, який адрес? Ну ви розумієте, навіть... Я прошу... Послухайте, а чому закрита така справа? Комунального, я вам ще раз... Вирішується питання щодо передачі, визначається перший... На коли? Ми цікавимося, на яких умовах? На коли? Нас це цікаво. Ні, нас цікавить сам ход. Нам не треба факт, нам цікаво. Може ми якісь пропозиції несемо? Шановний, як я бачу, жіночки? Представимося громадці дорадчому голосу? Маємо? Чи не маємо? Ні, ну так ви ж кажете, що ми вам опублікуємо, а ми маємо право дорадчого голосу. Шановна, як ваше ім'я, бабатьки? Я вам представляю, ще раз. Катерина Тимофіївна. Шановна Катерина Тимофіївна, я вам даю документ, який мені вручили особисто. Прочитайте, будь ласка, останню фразу. Вам вручив начальник управління Сагайдачний. Так, а тепер дивіться, послухайте, Катерина, пані Катерина. Засідання конкурсної комісії відбудеться 29.08.2017 року за адресою міста Полтава, вулиця Воскресенський, узвіз 7, актова зала. Ну це не актова зала. Початок о 9.00. Як ви бачите, і тут йде фальсифікація, що ми зафіксували це. Ми зафіксували з громадськістю, що тут знову йде фальсифікація. Тому ви бачите, що чесного конкурсу тут не буде. Сьогодні я подаю на Генеральну прокуратуру і в НАБУ. А далі будемо розбиратися по-іншому. Дякую. Бо це майно всієї громади. Шановні, пішли. Тут більше робити нічого. Ви навіть адреса не знаєте, шановна. Вам не соромно? Вона знала, не хоче його привести. Вона не хоче його привести. Я так підозрюю, що це все списано було на цю клініку, а зроблено там. Така вона укрита і понівчена ветеринарка, нічемна, як вони кажуть. Яка не потрібна людям. Вони заявляють, що вона не потрібна людям. Ось, будь ласка, ви бачите, чисто, акуратно, люди працюють, люди допомагають нашим меншим друзям. Ви розумієте? І висококласні спеціалісти тут працюють. Я особисто переконався. Недавно моєму рідному собаці зробили операцію. Я задоволений на 100%. Дякую. Будь ласка. Завдяки вам. Подивіться, будь ласка, сюди. Боже, ви ж на кордон, не варто,
Ну, як бачите, ви бачите, все, абсолютно все зроблено, чистенько. Ми туди не будемо, ми туди заходити не будемо. Ні, тобто, Вася, є підозра, що просто були за державні кошти зроблений Сереж, ремонт Сереж. Для приватизації цього. Дозвольте, шановні, а ми не будемо заходити, ми отак з краю. Подивимося, просто, щоб воно видно було, про яку будівлю йде мова, ви розумієте? В якому стані? Та не, вони дівчата все знають. Вони всі все знають, ви розумієте? Тобто, Вася, давай зупинимось на чому. За державні кошти, чиюсь приватну структуру, зроблено ремонт для подальшої приватизації. Абсолютно згодно. Причому... І замість того, щоб зробити повноцінну оцінку, якщо воно дійсно потребує, зробити повноцінну оцінку і відкрити аукціон, так. Вони роблять так, як їм потрібно. Ви самі розумієте. Саме під одну особу. Саме, під саме зараз України. Під цю особу прописуються умови конкурсу. Зараз сидять в закритому приміщенні. В закритому приміщенні. Куди нас громадськість не допустили. Так. Вони нас позбавили права дорадчого голосу. Так, шановні, давайте не будемо... Так, поїхали, я вас одразу.